У Австрії закінчилась остання особиста гонка другого етапу «Чоловіче переслідування». Переможець спринту Йоханнес Бьо вирушив на дистанцію першим, 4 секунди відставання на старті у Стурле Легрейда і за 7 секунд третім стартував Фабіен Клод. Після першої стрільби на своїх позиціях залишаються норвежці, в той час як француз допускається одного промаху. А переслідувати Бьо та Легрейда відправляються Себастьян Самуельсен та Мартін Улдаль. Не змінюється топ-четвірка після другого вогневого рубежу, стріляючи чисто. А ось хиблять на першій стійці Бьо, Улдаль та Самуельсен. Чисто працюють Легрейд та Жаклен, таким чином утворюється трійка лідерів Легрейд, Бьо та Жаклен, які по промаху допускаються на заключній стрільбі і втрьох вирушають на фінішне коло. У підсумку переможцем з цієї боротьби виходить Йоханнес Бьо, роблячи золотий дубль. Таким чином норвежець збільшує свою перевагу у загальному заліку. У неприємну ситуацію на колі потрапляє Емільєн Жаклен, який у підсумку фінішує другим, відігравши 12 позицій. І вчетверте в сезоні на подіумі Стурла Легрейд, який до срібла спринту сьогодні додає бронзу. У квітковій церемонії Себастьян Самуельсен, Мартін Улдаль та Вебьорн Сойерум. На 9-ту позицію опускається Фабіен Клод, у якого сьогодні 4 хиби. До топ-10-ки пробувається Тар'єй Бьо, відігравши 14 позицій. А ось невдала гонка у Ендре Стрьомсгейма, який з 4-го місця опускається на 28-му позицію, маючи 6 хиб. 11-тим з одним штрафним колом фінішує Дмитро Підручний, відігравши 4 позиції. 45-тим стає Віталій Манзин, у якого 4 промахи. І 48-м фінішує Антон Дученко, маючи 5 штрафних кіл у пасиві.